Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У Рівному біля готелю «Мир» затримання. Там правоохоронці затримали молодиків в особистих речах, яких виявили речовини, схожі на наркотичні, та злиток, схожий на золотий, вагою 1 кілограм. Операція проходила під керівництвом працівників СБУ. Наша знімальна група стала свідками інциденту. Поліція отримала інформацію від співробітників Служби безпеки України про те, що громадян, які проживають в готелі «Мир», можуть знаходитись заборонені предмети, речовини, можливо, наркотичні засоби. От. В результаті оперативних дій ці громадяни були затримані. Як бачите, у нас є, скажімо, те, що було при собі у цих осіб, саме рюкзак. При спробі втечі цих осіб від працівників поліції, один з них залишив рюкзак біля автомобіля, скинув цей рюкзак. І вже зараз при поверхневій перевірці цього громадянина, він сам викладав речі з рюкзака. Ну, ми бачимо, скажімо, злиток металу зовні схожого на золото, і також колби і ємкості з речовинами, які мають ознаки прекурсорів, тобто таких речовин, які використовуються для приготування наркотичних засобів. На Рівненщині ще дві школи закрили на карантин. У зв'язку із збільшенням кількості хворих на грип та ГРВІ місцева влада окремих районів Рівненщини прийняла рішення про призупинення навчання. Нагадаємо, з 5 грудня оголосили карантин у всіх школах міста Острог, із 12 грудня в Острозькому районі, з 14 грудня у Радивилівському районі, а з 15 грудня навчання припинили у Вовницькій ЗОШ Млинівського району, а з 16-го у Гощанській ЗОШ перших-третіх ступенів. Зазначимо, що навчальні програми відпрацьовуватимуться шляхом ущільнення занять. Робота вчителів не припиняється і оплачуватиметься у 100% розмірі. Карантин стосується лише шкіл, а дошкільні навчальні заклади працюють у звичному режимі. На допомогу особливим діткам у неділю 18 грудня відбудеться благодійний пробіг до Дня Святого Миколая. Основна мета заходу – зібрати кошти, а це – саме 21 тисячу гривень на придбання сенсорної кімнати для дітей з особливими потребами, якими опікується громадська організація «Ти не один». Коли стартує акція та як долучитися до пробігу, дивіться у наступному сюжеті. Добрі справи до Дня Святого Миколая. У неділю 18 грудня у місті відбудеться благодійний пробіг. Всі кошти, які вдасться зібрати, організатори віддадуть громадській організації «Ти не один», які в свою чергу мають облаштувати сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Ще раз підкреслюємо, для нас важливо зібрати якомога більше кількість людей, які зроблять реєстраційний внесок, а його вартість є 75 гривень. І таким чином ці всі гроші 100% реєстраційного внеску підуть на купівлю сенсорної кімнати. Нам потрібно 21 тисяча гривень, щоб порахувати це, треба 300 людей зібрати, щоб ми отримали 21 тисячу гривень. Сенсорна кімната дасть можливість малечі краще розвиватися та позбавитися негативних емоцій, зазначають фахівці. Адже для особливих дітей потрібні особливі умови саморозвитку. Сенсорна кімната, уявіть собі, що от ви обходите дігіло, от ці м'які іграшки, так? Тобто кімната, де дитина може позбавитися своїх негативних емоцій. Там є світлові ефекти, там є м'які іграшки складні. В основній масі цих дітей порушена моторика, їм складно зібрати маленькі кубики. Там різні методики, вони збирають спочатку горішки, гудзики. Зареєструватися на пробіг можуть всі бажаючі. В день події біля готелю «Мир» в суботу поблизу Злати Плази із 12 по 6 годину та онлайн за адресою sportevent.com.ua. Стартує благодійний пробіг в неділю о 14 годині. Буде масовий старт. Відразу двох дистанцій. Дистанції у нас дві – це 2 кілометри та 6 кілометрів. Траса пробігу проходить проспекту Миру, далі йде поворот праворуч на набережну, далі на Кавказьку, далі знову на Міцкевича і повернення на проспект Миру.
Ті, хто біжать 2 кілометри, долають одне коло, ті, хто біжать 6 кілометрів – 3 кола. Організатори сподіваються, що рівняни не будуть байдужими і допоможуть зібрати кошти для особливих дітей. Тому чекають усіх 18 грудня на благодійному пробігу до Дня Святого Миколая. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Рівненські активісти хочуть, аби їх краще чули. Спільними зусиллями вони розробили обласну програму сприяння розвитку громадянського суспільства на наступні роки. Що у планах та скільки на це передбачають коштів, розповіли під час зустрічі з журналістами. Громадськість хоче повноцінного діалогу, в першу чергу, між собою та з владою. Для цього активісти спільно з виконавчим апаратом розробили обласну програму на 2017-2021 роки. Туди включили основні заходи, які, на думку розробників, можуть зміцнити громадське суспільство нашого регіону. Серед таких – проведення семінарів, тренінгів, онлайн-конференцій і публічних громадських обговорень. І найголовніше – реалізація конкретних проєктів громадських ініціатив. Для нас принципово важливо, щоб ті люди, які будуть голосувати за цю програму, вони розуміли, що це, по суті, є і також інвестиція в нашу область, тому що будь-який проєкт, який реалізується громадською організацією, обов'язково передбачає за собою і власний внесок громадської організації. Тому це додаткові кошти і для нас. Відповідно, зрозуміло, що нормальний, хороший проєкт громадської організації не може коштувати дешево. Тому ми будемо просити і будемо пропонувати підтримати нашу ініціативу стосовно наступного. Максимальний розмір проєкту, який ми будемо пропонувати фінансувати з обласного бюджету, він повинен становити декілька тисяч гривень. Будемо пропонувати не менше 100. Поки програма ще не затверджена, громадські організації Рівного не зволікають. Про свій досвід допомоги атовцям розповідає Ольга Яковлєва, керівник організації «Психологічна служба Євромайдану». Ми почали працювати там з учасниками АТО, далі ми вже розробляємо свої програми. Зараз перший круг закінчився програми – це по роботі з центрами зайнятості. І, звичайно, якби було якесь фінансування, і я чую, що воно може бути, якби була якась можливість навіть результати не тільки на Фейсбуці викидувати, а дійсно оприлюднювати ці результати, це був би дуже-дуже великий крок в майбутнє, тому що ми його формуємо зараз. І поки в Рівному громадське життя хоч якось розвивається, то в районах занепадає. Змінити це й може відповідна обласна програма. Нам дійсно не вистачає імпульсів інституцій саме в села, саме в малі міста, з тим, щоб отих активних громадських лідерів, активних людей підтягувати, долучати і формувати з них тих людей, які будуть представниками, може, десь навіть своїх громад. На реалізацію програми всього передбачено майже 14,5 мільйонів гривень. Саме стільки коштує встановлення діалогу з громадськістю. Я б не хотів, щоб це виглядало так, як ніби громадські організації хочуть собі грошей з бюджету. Я, наприклад, на ті гроші дуже так не претендую, тому що це багато дуже порівняно з тими фондами іноземними, це набагато складніше, менше і так далі. Я думаю, що для багатьох організацій маленьких це може бути сприяння, які тільки народжуються, які в районах працюють, які не можуть працювати з міжнародними фондами. Це хороший поштовх для розвитку. Приймати чи ні таку програму вирішуватимуть обласні обранці. Планується, що розглядати її будуть вже після затвердження та розподілу бюджету в березні. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Стало лячно за свій ліс. Депутати облради під час засідання комісії з питань аграрної політики, земельних відносин і розвитку села вирішили звернутися до президента з проханням заборонити експорт нашого лісу за кордон. Адже, як зазначила голова комісії Світлана Богатирчук-Кривко, у найближчих сусідніх країнах, зокрема у Польщі та Угорщині, свої ліси бережуть, а їхні заводи спрямовані працювати на українській сировині. В свою чергу, ми повинні також дбати про нашу екосистему. Школярі готуються до запливу. Так, у Рівному вже втретє стартував турнір з плавання пам'яті Віталія Макарчука. Участь у турнірі бере майже сотня спортсменів. Як затято боролися за звання найкращого плавця дівчата та хлопці, бачили і наші журналісти.
відкривають міжнародний турнір із плавання пам'яті Віталія Макарчука «Ветерани спорту та праці» та Анатолію Федоровичу 77 років. Однак, незважаючи на такий поважний вік, він щорічний учасник запливу. Цього разу дистанцію 50 метрів подолав за хвилину. Я дуже дякую, що мене сьогодні приглашають на це, можна сказати, свято. Як пройшла дистанція? Легко було, нелегко? Ні, нормально, хорошо. Нормально, дякую. На наступний рік буде теж брати участь? Доживу, буду брати. Цьогоріч у запливах зголосилося взяти участь майже сотня школярів із Рівного, Луцька та Києва. Впродовж двох днів вони змагатимуться за звання найкращих на різних дистанціях та у різних стилях – кроль, брас, на спині, батерфляй, вільний стиль та комплексне плавання. Обов'язково при запливах ми звертаємо увагу на техніку безпеки, на техніку, на швидкість, на виконання всіх стилів. Команда Київської інженерної гімназії на ці змагання приїжджає вже третій рік поспіль. Їхній тренер-викладач Сергій Балітюк розповідає, його вихованцям тут подобається, оскільки додому спортсмени повертаються не з порожніми руками. Хочу відмітити саме золоту середину цих соревновань. Завжди діти уїжджають з медалями і з грамотами. Тобто, завжди є в кожній команді, яка приїжджає, побідителі. Розчарованих дітей нету. Всі довольні виїздом, поїздкою іменно в город Рівне. Десятирічна Таїсія перед змаганнями хвилюється. Плаванням захоплюється з раннього дитинства. Втім, професійно займається лише 2 роки. Та вірить, що в майбутньому таки стане олімпійською чемпіонкою, оскільки вже неодноразово показувала хороші результати на змаганнях у Польщі, Луцьку та Києві. Коли ти пливеш, тобі це подобається, ти себе на своєму місці почуваєшся. Сергій із Києва теж має доволі послужний список із нагород. Так він постійно займає призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з плавання. Та згадує, коли в дитинстві почав займатися цим видом спорту, у нього нічого не виходило. І тренери постійно ловили його, щоб не потонув. Однак після перших невдач хлопець не здався. Завжди участь в змаганнях, в кожному. Независимо от уровня соревнований, дает опыт. Ну, и с каждым соревнованием я становлюсь все сильнее. Та непереборну жагу до перемог у цих змаганнях проявив школяр із Рівного. Через хворобу 5-річний Максим не мав змоги повноцінно тренуватися. Та сьогодні він хоче довести всім і в першу чергу собі, що його ще рано скидати з рахунків. Я хожу на плавання з 9 років, це входить вже 6 років. На це змагання прийшов, щоб показати результати, бо я пропустив цілий рік, були хвороби і хочу показати, що я можу. Я болів, то не було змоги прийти на тренування, то вдома тренувався, там гантелі, різні вправи. Фрукти, овочі. Директор Рівненської гуманітарної гімназії Зоя Макарчук зазначає, ці змагання і сплавання – це шанс для пересічного школяра здобути визнання, стати впевненішим у своїх силах. Діти, які вчаться плавати в спортивних школах, для них мета – це великий спорт і спорт високих результатів. Для них часто проводяться різного плану турніри, спортивні змагання. А ось для тих дітей, які просто відвідують шкільні басейни в секції плавання, їхня мета фактично – це здоров'я, це навчитися плавати, це товаришувати, це здобувати якісь свої здобутки на своєму рівні. І для таких дітей турніри не проводяться. Тому 3 роки назад ми започаткували такий турнір вперше саме для таких учнів. Ці змагання з плавання у Рівному проводяться втретє. Традиційно вони приурочені пам'яті Віталія Макарчука, який впродовж 20 років боровся за те, аби у школах Рівного були басейни і звичайні діти мали можливість опанувати ще один вид спорту. Ці змагання, тому що ці змагання в честь нашого першого директора басейну, і я його дуже поважаю. На жаль, участь у цих змаганнях не змогли взяти школярі із Польщі. Організатори повідомили, що діти захворіли. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. У Рівному засяє волонтерська ялинка. Цієї неділі, 18 грудня, волонтери групи «Дар» організовують чарівну ялинку бажань. О 12-й ялинка з прикрасами виключно ручної роботи засвітиться і кожен зможе обрати собі те, що більше до душі, або ж те, що можна подарувати до свят дітям, рідним чи знайомим. Разом з тим, кожен, хто придбає іграшку, зможе зробити свій вклад в допомогу військовим.
Також з 18 грудня 2016 року по 20 січня 2017 року на Майдані Незалежності вздовж пішохідного тротуару до проспекту Миру буде проведено святковий ярмарок «Новорічна казка», де усі бажаючі зможуть придбати новорічні прикраси, українські сувеніри, ялинки тощо. Кожен зможе знайти подарунки до душі. Режим роботи з 10 до 22 години. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І вдалих вам і гарних вихідних. До зустрічі!